Зовсім незабаром поговоримо про також прийнятий законопроєкт у Верховній Раді щодо відновлення повноважень НАЗК стосовно перегляду декларацій і фіксування порушень в них. Цікавою є думка, власне, експертів у цій сфері, адже це залежить, це прийняття цього закону впливає на наші міжнародні відносини з Європейським Союзом і на те, власне, що буде з українським суспільством. Резонансний законопроєкт, резонансна ситуація. Поговоримо з політологом вже за кілька хвилин і маємо трагічні новини цієї ночі. Водій маршрутного таксі номер 146 загинув. Наразі невідомо, і це питання досліджують спеціалісти, чи він тоді був в Русі, чи просто стояв у відстійнику, йому стало зле, і, власне, вже правоохоронці, які приїхали за викликом, зафіксували смерть чоловіка, і там працювала швидка, проте вони зафіксували лише смерть, і допомогти чоловіку ніяким чином не вдалося. Також нагадаю, що потрібно бути абсолютно пильними у нічний час, тому що зараз вже темніє дедалі раніше, і світловідбиваючі елементи вам, повірте, не завадять. Відразу кілька випадків сталося за минулу добу, коли людей збивали автівки, які просто не бачили за погодних умов і за темряви на дорогах людей. Особливо, якщо ви носите темний одяг, не світлий зимовий одяг, а темний, будьте пильними і носіть світловідбиваючі елементи. І з нами на зв'язку Валерій Клочок, політичний експерт. Чуємо вас і бачимо. Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, вашу думку стосовно, питань до вас є кілька, тому поговоримо з вами плідно. Пане Валерій, цікава ваша думка стосовно прийняття бюджету України. Це питання ми задаємо чи не всім експертам, тому що, власне, те, що відбувається зараз у Верховній Раді, надзвичайно цікаво, особливо ті інсайди стосовно лобіювання інтересами певних політичних сил задля прийняття бюджету. Як ви оцінюєте бюджет України на 2021 рік та його прийняття? У вас таке величезне комплексне запитання, я спробую розділити. По-перше, на рахунок кулуарних домовленостей, які тривають. Кулуарні домовленості відбулися, щоб ми розуміли. Вже вони не тривають, і зараз лише відбувається очікування голосування для того, щоб депутати зійшлися до зали, бо реєстрація сьогодні вранці показала, що не всі швидко з'являються. Щойно проголосували закон про продовження особливого статусу Донбасу, там більше 300 голосів. Тому йде така мобілізація народних депутатів вже в частині того, що вони своєчасно натиснули на кнопки. А так, взагалі, домовленості, вони відбувалися в період між першим та другим читанням, коли формувалися різні, перерозподілялися кошти на різні міністерства, на соцеконом-пакет, який в цьому році збільшився більш ніж на 300% в порівнянні з минулим роком. Тобто домовленості вже відбулися. Кому треба, отримав свій шмат пирога з цього бюджету і готовий буде за нього голосувати. Пане, це щодо домовленості. Тут маю питання, чи відомо вам щодо домовленостей, власне, хто що просив? Бо є інформація, що певні політичні сили і певні політичні особистості просили якісь посади. Чи відомо вам ця інформація? Ні, про посади мова не йшлася, мова йшла, тому посади поділили раніше, скажімо так. До прикладу, було створено ще у цьому році Міністерство стратегічного розвитку. Спочатку це була посада віце-прем'єр-міністра в червні місяці, пана Уруцького. Пізніше під нього зробили міністерство, я так це називаю, на яке до першого читання було заплановано менше 200 мільйонів гривень, а до другого читання запланували понад 2 мільярди. Тому тут трішки суттєва така різниця, і там пов'язують пана Уруцького, як пишуть окремі ЗМІ, з певними політичними силами, які будуть голосувати сьогодні за цей бюджет. Це також один із доробок. Далі інші депутатські групи, як то «За майбутнє», «Довіра», також заявили про те, що будуть підтримувати цей проєкт державного бюджету. Партія «Батьківщина» також заголосила, що вона буде підтримувати. Тому голоси є, його проголосують. Щодо самого документу, буквально кілька ремарок. Дефіцит державного бюджету заплановано на рівні 257 мільярдів гривень. Це доволі суттєва цифра, яка сягає майже 10 мільярдів доларів. І, звісно, країні потрібно на наступний рік буде думати владі, де брати ці гроші, тому що треба буде виконати видаткову частину, яка запланована. Вона доволі цікава, і щоб я відмітив, що, на превеликий жаль, цей державний бюджет дуже серйозно передбачає збільшення фінансування чиновницького апарату.
Генеральна прокуратура, апарат Верховної Ради, судові інстанції, антикорупційні органи. А що стосується, є збільшення, не заперечує, на охорону здоров'я, на освіту є збільшення. Передбачаються великі гроші на продовження проєкту «Велике будівництво». Але що стосується інших галузей, як то наукових, технологічних процесів, тут фінансування залишається фактично майже на тому самому рівні. Якщо в відсотковому співвідношенні можна говорити, наприклад, там Академія наук отримає більше грошей порівняно з минулим роком, але у номінальному значенні це не настільки великі цифри, щоб займатися якимись серйозними науковими розробками і так далі. Тому цей бюджет фактично, як на мене, є відображенням цьогорічного стану. Чому так? Я не говорю, що це засуджую, так? Але давайте ми з вами скажемо об'єктивно. Сьогодні економічні реалії такі, і не лише в Україні, а й в світі, що з 1 січня ситуація не зміниться. Коронавірус залишається, він є основним формуючим фактором економічного розвитку світу, і ми тут пливемо просто в цій парадигмі. Відтак, якщо ці показники, які були заявлені, дохід на рівні трішки більше трильйона, видатки 1,3 трильйона, і якщо цей дефіцит буде компенсований за рахунок ефективності адміністрування та інших механізмів, то, повірте, це буде дуже непогано до 2021 року. Тому що з нинішнім урядом, з нинішньою ситуацією очікувати інших там прогресивних якихось зрушень, ну просто не варто. Ну, щоб ми не малювали собі ілюзії. І, пане Валерій, ще не менш важливий закон – це відновлення повноважень Національного агентства з питань запобігання корупції щодо моніторингу декларацій. Наскільки це важливе було питання, проти не проголосував жоден депутат, за проголосувало 300. Я розумію, що документ важливий саме в частині тому, що нам необхідно підтримувати зараз фінансово-економічні зв'язки з Європою, яка із Заходом, які дуже чутливо реагують на її ініціативи, це саме, повторюсь, були ініціативи і США, і Європейського Союзу, створення системи антикорупційних органів. Систему створили, але до ефективності її дуже багато запитань. Якщо це на даному етапі допоможе нам брати в борг гроші, які передбачені на наступному бюджеті на рівні 700 мільярдів гривень, із них 200 мільярдів – це приблизно запозичення на зовнішньому ринку, решта на внутрішньому, то я вітаю цю ініціативу. Але я абсолютно не сприймаю ідеологію, яка закладена в електронне декларування. Тому що НАЗК, вона всамперед покликана була слідкувати за електронними деклараціями та фінансуванням громадських та політичних організацій. Ну, ми зараз про політичні організації партії говорити не будемо. А що стосується чиновників? З самого початку заклали, ну, як на мене, дуже ненормальну і непритомну ідею дати можливість чиновнику майбутньому задекларувати нульову декларацію. Тобто внести нульову. Це означає, що ви можете задекларувати навіть те, чого ще не заробляли. І вас ніхто за це не перевіряти не буде. А далі грабь, бери скільки тобі треба з державного бюджету, купуй, що треба, і просто розповідай усім. Так я ж у перший рік свого приходу на посаду задекларував, що в мене там 10 мільйонів доларів кешу. Та, я тепер купую все, що завгодно. Ну, раніше не купував. Ну, розумієте, от повний маразм. Тому дійсно в цій частині документ, який ухвалений, він не вирішує глобально цю проблему. До неї взагалі законодавець не апелює. Він хоче просто-напросто розблокувати роботу НАЗК в частині доступу до реєстрів і так далі, аби не було порушення, що стосується саме скандального ухвалення рішення Конституційного суду України. Але, знову-таки, це ситуативні дуже рішення. Парламент взагалі, на превеликий жаль, в останні роки, це не стосується лише там останніх 2 років каденції, попередні роки, багато років, він працює лично в парадигмі латання дірок законодавчих. Тобто є якась проблема, її вирішили в тому чи іншому ключі. Але, як правило, ідея вирішення проблем заключається в чому? В одних забирають повноваження, іншим передають. Так само, як сьогодні НАЗК передали повноваження фактично від інших правоохоронних органів. Почули вас, пане Валерій, політичний та економічний експерт Валерій Клочок. Поспілкувалися з вами про НАЗК. Дякую вам за вашу думку. І вам дякую. І вже з Верховної Ради з нами на прямому зв'язку Сергій Калібошин, народний депутат України. З ним поспілкуємося про фінансування освітньої сфери. Знаємо, що у вас мало часу. Пане Сергій, плюси та мінуси, які ви виокремили з фінансування освітньої сфери на сьогоднішній день і на наступний рік, бо знаємо, що видатки не збільшили, а перерозподілили.
перенабираємо пана Сергія Колебошина, народного депутата України, обірвався з ним зв'язок. Сподіваємося, що все ж таки нам вдасться з ним поговорити, тому що питання освіти у нас теж болить. Там пропонують оптимізацію, там пропонують розподіл тих видатків, які вже маємо. І знаємо, що з 1 січня за ініціативи першої леді України зміниться харчування. Навіть у школах України найбільш здорове, там розробили спеціальне меню, яке буде впроваджене у всіх школах, воно не здорожчає, а просто ті фінанси, які виділені на харчування дітей у школах, перерозподіляться на більш здорове харчування, та навіть за думкою опитаних школярів, більш смачне. Туди додадуть овочі, парові страви. І нагадаю, що це була ініціатива першої леді, вона займалася цим чи не з приходу на свою посаду, таку, так би мовити, і особливу увагу приділяє саме питанню школам, шкіл. І, власне, виділять також 490 мільйонів в бюджеті закладено на шкільні автобуси залишків кошти на освіту з 2020 року. І мають прийняти вже відповідну постанову завтра. Також 150 мільйонів виділять на Національний фонд досліджень і 100 мільйонів на курси підготовки для дітей з тимчасово окупованих територій. Поки в нас зв'язок з Сергієм Колебошиним обірвався, повернемося до цієї розмови.